Відвідати пізнавальні екскурсії, корисно провести час з однолітками та отримати позитивні емоції. Діти військових з Франківської ОТГ вирушили на відпочинок до Польщі. Місто-побратим Рибнік уже вдруге за літній сезон приймає юних гостей на оздоровлення в табір. Традиційно у мандрівку вирушили діти загиблих, безвісти зниклих воїнів та учасників бойових дій. Військовослужбовиця Ірина Тоноян відправляє за кордон двох донечок. Поки вони з чоловіком боронять нашу країну, хоче, щоб діти морально перезавантажились. Відправляю двох своїх донечок, Яна, Аня, в подорож. Надіємось і очікуємо хорошого настрою, гарно проведеного часу, цікавих зустрічей. Вони дуже чекали цієї подорожі. Для них це гарна можливість як і відвідати іншу країну, так і представити свою країну, свою культуру, свої цінності. У подорож дівчата взяли усе необхідне, а головне – хороший настрій. Кажуть, очікують нових знайомств з однолітками та приємних вражень від відпочинку. Я дуже хочу класно відпочити. У мене є дуже великі надії, що буде дуже класно. Я хочу повеселитися. Я очікую нових знайомств, нових відкриттів якихось для себе, і щоб я провела з своєю сестрою гарну подорож. Відпочиватимуть діти у таборі 2 тижні. У програмі екскурсії, походи в гори, музеї та до пам'ятних місць. 40 дітей плюс 3 опікунів на відпочинок, на оздоровлення, просто на екскурсію, для того, щоб трошечки щось гарне побачити, щоб гарно відпочити. Впродовж табору діти будуть мати можливість відвідати як і місто Рибнік, так і сусідні міста в формі екскурсій, а також будуть мати можливість піднятися на кілька гір. Географія міст-побратимів Івано-Франківська, які запрошують на оздоровчий відпочинок дітей-захисників України, розширюється. Очільник громади Руслан Марцінків вдячний містам-партнерам за запрошення та прийом дітей військовослужбовців на відпочинок, адже він дітям необхідний. Завдяки нашим містам-побратимам діти мають можливість вже не перший рік їздити на літнє оздоровлення в різні міста Європи. Зокрема, зараз це місто Рибнік, дружнє нам місто, місто-побратим у місті Польщі. Зокрема, міста з 4 країн погодились цього року взяти наших дітей. Це є дуже важливо. І буквально нещодавно ще 5-та країна, зокрема, місто Тракай, Литва теж погодилися взяти дітей в серпні місяці на оздоровлення. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.